Відтепер у Кривому Розі добрих справ побільше. Тому доказ – поява в нашому місті всеукраїнської волонтерської мережі «Ком'юніті». Криворозька волонтерська сеть «Ком'юніті» существует в Кривому Розі менее чем полмесяца. Это наша такая первая акция, которую мы решили провести на город, в принципе, для того, чтобы показать, что мы существуем, наверное. Вот, действительно помочь кому можем в данный момент. А в дальнейшем у нас как бы есть много планов помогать людям с конкретными потребностями. И наши основные три целевые аудитории – это люди, которые находятся в зоне АТО, близлежащих районов, люди-переселенцы, и также бабушки, дети со своими потребностями. Не вагаючись, волонтери взялись за покращення життя криворіжців. Для перевірки власних же сил почали не з тижня, а з Дня добрих справ. Щоправда, день видався доволі насиченим. Для того, чтобы у нас как бы сегодня акция не была просто банальной там сбор денег, да, то есть мы сделали ряд акций из серии благотворительный троллейбус. Сегодня он уже отъездил по нашему городу, где люди, которые платили за проезд, они давали эти деньги на помощь ассоциации. И также акция сегодня будет танцевальный флешмоб. Будет показ уже, когда стемнеет, социальных видеороликов на стену ДК. Будет фотосессия, делать добро – это модно. Значну частину грошей цього дня зібрали завдяки покупцям вдячного магазину. Однак волонтери зізнаються, що збір коштів – не основна мета проведення Дня добрих справ. Ми зібрали 800 гривень благодаря криворожанам, які прийняли участь в роботі благотворительного магазину. А взагалі, цей День добрих справ проводиться не для того, щоб провести добрі справи, а проводиться для того, щоб показати всім людям, що добре справа – це не обов'язково вложення великих фінансів. Це можна прийняти участь не тільки саме в цей день, це можна робити постійно, і ми хочемо показати людям дорогу, путь благотворительності, к доброті. Всі зусилля волонтерів цього доброго дня були спрямовані на збір коштів для допомоги в організації табору для дітей-аутистів. Про їх потреби організатори акції дізнались, зв'язавшись по інтернету з головою Фонду об'єднаних сердець. Наш самый большой проект – это летний лагерь для детей с аутизмом. Мы пригласили группу специалистов, которые проведут коррекционный курс для таких деток. Вот, и сейчас мы активно ищем поддержку для того, чтобы оплатить квалифицированную помощь нашим детям. Вот, мы очень благодарны Управлению образования за то, что для наших деток выделили 25 бесплатных путевок. У нас еще есть пару свободных мест, мы приглашаем родителей, которые еще нас не знают и хотят поучаствовать в таком лагере, а также мы приглашаем спонсоров. Мало не зі сльозами на очах Людмила Шептор дає інтерв'ю. Адже всього декілька хвилин тому, проходячи повз, дізналась про асоціацію допомоги дітям-аутистам і табір, який для них організовують. Про всі нюанси цієї хвороби знає Неш Чуток. Постоянно і діти вдома, тому що їх нікуди не беруть, ні в один лагерь. І батьки вдома, це постійно одне і те ж. Це дуже складно. Я б дуже хотіла, щоб цей дійсно лагерь, он состоялся, потому что это что-то удивительное, это такое впервые у нас в городе. И я просто считаю, что этот лагерь необходим, чтобы он прошел. Завдяки волонтерам, які провели декілька добрих акцій, та простим перехожим, які кидали гроші в скриньку протягом цього дня, вдалося зібрати 2000 гривень. Всі кошти підуть на залучення спеціалістів та створення належних умов для проведення літнього табору для дітей-аутистів.